Красуні, яким за 60, змагалися у Бразилії. У конкурсі краси для літніх жінок перемогла 65-річна учасниця. До змагання допускали лише тих, хто вже розміняв сьомий десяток. Заради титулу найпривабливішої бабці конкурсантки двічі змінювали вбрання та дефілювали по подіуму. На головну нагороду претендувало 25 учасниць. Журі не хотіло образити жодну, а тому щедро роздавало різноманітні титули – від місіс елегантності до місіс сором'язливості. Ми просто вибралися потанцювати, розважитись і показати себе. І перемогли. Емоції переповнюють нас. Мені навіть бракує слів, щоб їх передати. Конкурс краси для літніх жінок пройшов у Бразилії вже в 10-те. З кожним роком претенденток дедалі більше. Цьогоріч журі отримало понад 200 заявок на участь. Проте лише 25 жінок отримали шанс позмагатися за титул королеви краси.